Ось так. Бачите, як ми працюємо в таких умовах. У прикордонні села, які обстрілюються російськими військами, із Чернігова возять хліб. Для жителів 20-кілометрової смуги вздовж кордону хліб везуть безкоштовно. За зверненням обласної державної адміністрації до хлібокомбінату Чернігова було розглянуто можливості і питання підтримки саме видачі 20 тисяч буханок хліба. На сьогоднішній день в Новгород-Сіверську, здається, вже більше 5 тисяч передали. Найбільше ворог обстрілює Новгород-Сіверський район. Тому їдемо саме сюди із машиною хлібокомбінату. Виїхали вночі у фургоні 1,5 тонни хліба. У Новгород-Сіверському у нас немає свого хлібокомбінату, тому от так виникла така потреба привозити хліб з Чернігова. В час ночі прийшли на роботу, приїхали на завод, загрузились і одразу поїхали. Десь виїхали в 4 утра, плюс-мінус. Дороги біля кордону розбиті, але їхати треба швидко. Стосовно дороги немає майже. Стосовно людям треба хліб завжди свіжий, теплий. Водій везе хліб до більших сіл, як от до Пушкарів, а звідси його розвозять місцеві. Дві хлібини на людину, тобто на наявне населення, яке у нас на даний час проживає. Хороший, добрий хліб. Ну, людям подобається. Звісно, чувствується. У кого немає доходу, чувствується помощ. Чувствується дуже. І ви неоднократно привозили нам це. Дуже їм велике спасіба. Ви знаєте, Ковпінку не спускаючи, там постійно треба обстрілювати. І пожилих, дуже багато пожилих людей. Тому от, полюбив вам сказати спасіба. Дуже. Наступне на маршруті – Кам'янська Слобода. Місцевий чоловік говорить про небезпеку філософськи. Один раз, по-моєму, 5 чи 6 тільки прильотів було туди, в сторону ферми, і все. В початку місяця. А то Грем'яч обстрілюють постійно, чуть не кожен день. А ось і Грем'яч, майже на кордоні з Росією. Люди в нас, в основному, пенсіонери, безробітні, що у нас? Роботи ж нема. Хліб треба. Це допомога дуже велика людям. Хліб свіжий. Хоча раз у тиждень, але допомога дуже велика. У Грем'ячі і на околицях обстріли щодня. Щоденно проходять обстріли. На жаль, населення, ми вмовляємо населення про переселення, але є люди, які більш похилого віку, вони кажуть, що ми на цій землі народилися, ми будемо тут залишатися. Хати горіли там. Тут кожен день, нема такого дня, щоб не було обстрілів. Із Грем'яча хліб теж розвозять місцеві, у тому числі старости сіл. Зараз буде приход, я боюсь, чесно. І куди він буде ще? Обстріли часто відбуваються? Так, да. Дуже часто. Ось так. Бачите, як ми працюємо в таких умовах. Нам доводиться працювати. А нам ще їхати 13 кілометрів. Бучки знаходяться зовсім на кордоні. Там 500 метрів, да, до кордону. Зараз от з водієм повеземо до бучок хліб. Так само, як хліб, сюди регулярно возять інші продукти та все необхідне. Все підвозять, да, все підвозять, все є. Затримок немає? Немає, немає. Продукти все є, всього вистачає. Хочу всім подякувати за підтримку, саме виробникам хліба. Хочу подякувати тим, хто доставляє хліб, незважаючи на загрози сьогодення, старостату, які долучаються до цих програм. Працюємо далі, працюємо на перемогу.